Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, 10 жовтня 2023 року, президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Румунії. І станом на зараз вже були проведені переговори з румунським президентом Клаусом Йоганнісом. Також попередньо був запланований виступ Володимира Зеленського в парламенті Румунії, але його було скасовано через можливі зриви з боку депутатів із проросійськими симпатіями, про що повідомляє румунська служба Радіо Свободи. О 16-й годині главу української держави має прийняти голова Сенату Ніколая Чуке, а одразу по тому відбудеться зустріч, у якій також візьме участь тимчасовий голова Палати депутатів Афрід Сімоніс. Загалом, про що говорив Володимир Зеленський із своїм румунським колегою, зараз ми про це детально поговоримо. Перше, президент Румунії офіційно підтримує початок вступу України до Європейського Союзу в 2023 році. Про це президент Клаус Йоханніс заявив на прес-конференції після зустрічі з Володимиром Зеленським. Також є домовленість про стратегічне партнерство України та Румунії. Відбулось підписання декларації і туди входить безпековий, транспортний та економічний пункти. Повідомляється і про створення центру підготовки F-16 в Румунії. Також було заявлено президентом України про те, що Україна незабаром запустить новий зерновий коридор через Молдову та Румунію. Цей маршрут експорту матиме важливе значення не лише для самої України та країн-партнерів, а й для глобальної продовольчої безпеки. Про це якраз заявив президент України Зеленський на брифінгу за підсумками переговорів зі своїм румунським колегою Клаусом Йоханнісом. Уже скоро запрацює зерновий коридор з України через Молдову до Румунії, що матиме велике значення не лише для нас, а й для Європи та світу загалом, сказав Володимир Зеленський. Також, за його словами, зерновий коридор є яскравою ілюстрацією того, якою може бути економічна співпраця у форматі Україна-Румунія-Молдова. Зеленський зазначив, що спільні проекти створять дуже потужну основу не лише для розвитку цих трьох країн, а й для розвитку усієї Європи. Це, в принципі, що відомо станом на зараз в контексті візиту Володимира Зеленського до Румунії. Якщо коротко підсумувати, то основні питання, які піднімалися з нашої сторони, це знову ж таки, щоб Румунія підтримувала вступ України до Європейського Союзу і підтримала початок цього процесу в 2023 році, підписання ось цих декларацій про партнерство і про створення центру підготовки F-16 в Румунії. І про ось цей новий маршрут у вигляді зернового коридору через Молдову та Румунію. Саме це були такі основні теми, які піднімались під час відповідного візиту. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!